лісочка двоє вояків тягнуть пораненого бійця. Він непритомний. Машина! Нема. Вояка вкладають у бронемашину. Потрібно дуже швидко вивести його з поля бою. Противник вже близько. Від'їзд прикривають кілька бійців. Керує операцією дівчина з псевдонімом «Солдат Джейн». Треба було зробити додаткову зачистку після того, як прийшли наші бійці. Просто звичайний стрілковий підрозділ. У нас лишилися наші хлопці поранені. Розвідка пішла, доопрацювала, зробила додаткову зачистку і забрали поранених з зони обстрілу. Жодного муляжа, тільки справжня зброя та набої. Так на Донеччині муштрують 81-шу десантно-штурмову бригаду. Це зразу. Це тотешній гуру вишколу рекрутів, полковник Володимир Пархомович. Був у найгарячіших місцях сходу. Разом зі своєю бригадою на полігоні спорудив ексклюзивну смугу перешкод. Чому ексклюзивно? Бо, каже, тут тактика та робота в команді поєднуються із майстерністю влучно стріляти та швидко бігати й повзати. По-пластунськи! Вперед! Так само вперед. Троє вояків, прикриваючи одне одного, долають 300 метрів. Це тренування наступу. На фінальному рубежі у вояка із псевдонімом «Фріц» лише 4 влучання в яблучко. Після пробіжки вряд ли виходить точно дуже стріляти. Якщо в спокійному стані, то, звісно, результат набагато краще. Вояк ледь переводить дух, а мені все здалося вкрай простим. Я можу на когось із вас надіти спорядження і пройти з вами, попробуйте, як воно. Не кожен доповзе до того білого рубежа. Тож піджак змінюю на бронежилета. Беру до рук автомат і на старт. Тут чи вигнись отут? Вигнись? От так. Задача бойової трійки. Вогнем в ході пересування знищити висунувшуюся групу і не допустити прорива основної групи противника. До бою! Відразу щось іде не так. Після фальстарту я йду, а потрібно бігти. Повзу по-пластунськи. Наколінники спали, каска насунулася на очі. Вже під колючими дротами затримка. Вперед, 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 ході пересування. Від такого шаленого темпу на півдорозі дихати важко. Давай, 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 давай. Потім скажеш, як тяжко чи не тяжко. Давай, давай. Вперед, не, через не можу. Кратька армії нема, не можу слова. Вперед. Так сяк рачки на одному коліні доповзаю. І ось на цьому рубежі, коли дихати нема чим, а націлятися то й поготів, потрібно бути максимально влучним. 10 одиночних пострілів. Огонь! Дострілюй магазин! Правильно стань, вигнись. Ти що, посиди? Відпишуся, потім розкажу. А на десерт стрілянина з окопу, у який маєш одразу сховатися, аби лишитися живим. От і вони повилазять зараз, там полумертві, побачите. Вони думали, це так смішно, так легко. Спостерігаємо за вашими друзями. У середньому окопі я. Вставай, для огляду мішені бігом марш! У мішені я таки не влучив. 2 кулі в молоко. Це не моє. Треба тренуватися. Тепер зрівняйте підготовку звичайного мобілізованого солдата і от. І мене. Так, да, молодого військовослужбовця, який являється, мабуть, лейтенантом запаса, так? Да? Ага. Младшим. Младшим. Ну, до старшого, до лейтенанта тоді йому треба ще хай трошки побігає, правда? Тепер можу точно сказати, що вчитися цьому потрібно. Воно тільки здається так легко. Артем Сорокін, Євген Ткаченко та Артем Гайдамака. Програма «Вікна» СТБ.